Вже завтра криворіжці відчують різке підвищення температури повітря. Синоптики прогнозують посилення спеки на Дніпропетровщині. Знову спека, азорський максимум, область високого тиску. Мабуть, перша декада серпня буде такою ж спекотною, як була перша декада липня. За повідомленням синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, на завтра, 4 серпня, очікується малохмарна погода без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 16-21, день 29-34 градуси. На 5 серпня теж погода малохмарна, без опадів. Вітер східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 19-24, в день 31-36.